будемо переходити до наступної теми. Вже в липні відбудеться святкування 125-річчя львівському та українському футболу. З цієї нагоди ми зробили для вас також і промо-ролик цієї події. Давайте подивимося його разом. Дідо, а що це в тебе за книжка? Це історія львівського футболу, що починалося тут. 125 років тому відбувся перший футбольний матч. Далі то справа за вами. Ну і першими такими змаганнями, які будуть в межах святкування 125-річчя львівського футболу, буде Кубок регіонів, це 3-4 липня. Що це за змагання? Відомо, що вони вперше будуть проводитися. Це новий амбітний проект Олександра Яковича, який хоче об'єднати на базі Федерації футболу Львівської області всю Західну Україну, створивши такий новий турнір, який буде об'єднувати чемпіонів Західної України, це 7-8 областей. Тому Федерація футболу Львівської області звернулася до всіх областей, щоб могли представити своїх чемпіонів, бо в когось осінь-весна, у когось весна-осінь календарі. Ми визначилися з терміном, це 3-4 липня, запросили команду. На жаль, не всі команди зможуть прийняти участь. Хто буде на сьогоднішній день підтвердили нам, чемпіон Рівненської області – це Маяк Сарни, чемпіон Львівської області – Юніс Верхня Білка і новоспечений чемпіон Івано-Франківської області – Нафтовик Долина, які приїдуть до нас. Формат турніру при трьох командах – це буде одноколовий турнір одноденний 4 липня. З 2 до 6 години ми проведемо ці матчі по 30 хвилин на Скіфі. Буде урочиста церемонія нагородження всіх трьох команд. І в наступний рік, я думаю, що ми будемо старатися розширити географію, збільшити кількість учасників. А вже 14 липня буде зірковий матч легенд, так, між собою зіграють ветерани Карпат та ветерани збірної України. Що це буде за поєдинок і чого варто очікувати львів'янам? Ну, 14 липня 1894 року в Австрійському парку, де стоїть пам'ятний знак, ви знаєте, що відбувся перший офіційний матч на території України, така, як вона зараз у нас існує. І тому відносно цього ми святкуємо 125 років. На Львів-арені буде проведений товариський матч за участю збірної України ветеранів, збірної ветеранів Карпат. Також буде ще низка заходів, які будуть приурочені цьому. Це буде нагородження видатних львів'ян, скажімо так, які заслужили своєю працею і не одним роком роботи заслуги від Федерації футболу України, від Федерації футболу Львівської області, Львівської міської ради, які будуть. Що це будуть за люди відомі? І це буде в межах цього товариського поєдинку? Це буде нагородження перед поєдинком, в перерві поєдинку та після поєдинку. Також буде фотосесія, буде фотовиставка зроблена про історію львівського. Назвіть кілька прізвищ, хто саме буде брати участь в матчі легенд, матчі з легенд, хто буде? Матчі легенд, всі склади ми вже на сайті нашому повісили, так що користуйтеся нашим сайтом, переглядайте офіційну інформацію, щоб, знаєте, зацікавити гравці, назвіть хоча б. Рон Маркевич, так? Це Олександр Чижевський. Олександр Чижевський, Рон Маркевич, Леськів, тренер Карпат, Луцишин, тренер Карпат. Тобто люди, які зараз виховують молоде покоління львівське. Федерація футболу України будуть представлені володарі золотого м'яча, золотої буці так само на матчі з своїм тренерським складом. Для того, щоб прийшли і люди відвідати цей матч, і можна було зробити фотографії, взяти автографи, отримати нагороди, поспілкуватися на формальній обстановці, просто гарно провести час, відсвяткувати хороший такий ювілей 125 років українського львівського футболу. Так, ну і от насправді просимо ще від імені Федерації футболу Львівської області, і ми також запрошуємо усіх вболівальників футболу. Я думаю, що після турнірної таблиці в обласній першості, всіх таблиць, так, після обговорення, після ролику, от є люди, які уособлюють собою, такі як Ігор Кульчицький, львівський футбол. Всіх запрошуємо долучитися до святкувань, буде дуже цікаво. Ну і відвідуйте сайт Львівської обласної федерації, фейсбук-сторінку, там буде багато інформації з приводу святкування 125-річчя. Обов'язково будете мати чітку програму і зможете відвідати ті заходи, які вам будуть цікаві. Андрій, ну а ще крім матчу легенд, що ще за, ну крім матчу легенд і крім якраз турніру Кубка чемпіонів? Ну, протягом цілого року ми запланували провести
проведення низки заходів в рамках святкування 125-ї річниці львівського українського футболу. Це є в нас і турнір серед жінок, і серед ветеранів, і дитячі турніри, які в нас проводяться щотижнево. Федерація футболу Львівської області проводить всі турніри. Ми погоджуємо як з Федерацією футболу України, у нас є певні напрацювання спільні, так і з федераціями інших, скажімо так, регіональних федерацій, наших і західних, і наших обласних. Тому в нас заплановано порядка 10 заходів великих, і це українські заходи будуть. Зокрема, це чемпіонат серед жінок, який ми хочемо провести, хороший, 10-12 липня, це традиційно у нас проводиться. На жаль, ПФК Львів жіночу команду розпустили, але ці команди і ці дівчата хочуть грати в футбол, і ми будемо підтримувати жіночий футбол в Львівській області своїми силами, силами спонсорів, меценатів, залучати до цього справу. Сергій Андрій, час, на жаль, ефіру завершений. Дякуємо за участь в нашій програмі, дякуємо глядачам, що були з нами. Реальний футбол йде у відпустку, тож набирайтеся сили, і ми всі разом повернемось і будемо з новими емоціями вже розповідати вам про футбольні баталії у новому сезоні.